Лекція перша. Знайомство. Хто це? Це людина. Це дитина. А це учень. Це наш викладач. А це його студент. Це школярка. А це її батьки. Вони українці. А наш товариш поляк. Що це? Що це? Це? Хто він? Він студент. Хто вона? Вона школярка. Ми хочемо познайомити вас з нашим товаришем. Його звати Анджей Ковальський. Він студент. Анджей вивчає українську мову. А це його сестра. Її звати Марися. Вона школярка. Як його звати? Його звати Анджей. Як її звати? Її звати Марися. Як вас звати? Діалог. Здравствуйте. Мене звати Віктор Шевчук. Я ваш викладач української мови. Добрий день. Мене звати Анджей. Я студент першого курсу Ягелонського університету. Вивчаю українську мову. Скажіть, будь ласка. Хто ви? А я учень технікуму. Я також хочу вивчати українську мову. Як тебе звати? Моє ім'я Томаш. Дуже приємно. Будемо разом вивчати українську мову. До зустрічі. До побачення! Твічення три. Няня Твоя. Сяду. Земля. Ясний. Зоря. Юний. Вивчаю. Любити. Сюрприз. Читає. Європа Літає, Єдиний, Синє, їжак, Поїхати, Пам'ятати, Чвічення чверте. День. Жаль, сіль. Рись. Молодь. Учитель, кінь, хлопець, сьогодні, князь, Полька, Українська мова у сусідньому селі. Чвічення десяте. Газета, Олекса, Легко, Серце. Геній, дехто, аптека, лев, темно, вежа, вечір, небо, певний, пекло, велич, безлад, зебра. Меблі, песик, регіт, цвічення єдинасте. Голубка, зозуля, кужух, роблю, спокуса, тому привіт, прикрити, Запиши. Ходити, зимовий, диригент, великий, земля, береза, дерева, середа, пейзаж, режим.